64 роки тому у селі Білогорща Львівської області загинув головнокомандувач УПА Роман Шухевич. На знак глибокої шани у пам'ять про видатного патріота у надвір'ї відправили панахиду у церкві Чесного Хреста та організували ходу зі смолоскипами і урочисте віче на могилі борцям за волю України. Панахиду по світлій пам'яті генералу УПА Роману Шухевичу у церкві Чесного Хреста провів декан Надвірнянської української греко-католицької церкви отець Ігор Шліхутка за велелюдної участі прихожан і місцевої влади. Це аж дивно, але саме маленька Івано-Франківщина народила героїв, які очолили національно-визвольну боротьбу українського народу 40-х-60-х років 20-го століття. Це Степан Бандера і Роман Шухевич. І це в честь цих провідників 5 березня містом зі Смолоскипами пройшли військові ліцеїсти, молодь надвірної і поважна місцева громадськість. Смолоскипна хода була присвячена і героям Майдану, Небесній Сотні, а також тим 30 тисячам майданівцям, які побігли в ту останню вирішальну атаку на кулі, яка вирішила все. Найбільше здивування викликає саме населення Галичини, яке за Україну в буквальному змісті цього слова готове йти на смерть. І це найбільше жахає ворогів. Сьогодні постає питання, або ми виграємо цю битву за волю України, виграємо цієї навали, яка насувається з півночі на нашу землю, і перемагаємо. Або знову ж таки ганьба, поразка і знову довга-довга боротьба до свободи і волі. Але на цей раз ми не будемо сперечатись, хто більший герой, хто менший. Попереду багато роботи і чвари нам не потрібні. І добрим прикладом тут є генерал УПА Роман Шухевич, головокомандуючий, який рівночасно був надзвичайно простою людиною.